Бо на першому було 8, на другому було 7. От ще з одного вкрали один крайній. 30 жовтня. Ось такі у нас пусті ряди. Доброго дня, шановні колеги. Недавно знімав відео своєї пасіки, тішився, як бджоли літають. Останній осінній обліт. А сьогодні, хлопці, можу констатувати ще таку одну штуку. Вкрали мене бджоли. Знову 16 вуликів. Звичайно, неприємно говорити. Фотоловушка не спрацювала, батарея сіла. Відеоспостереження, на жаль, не було можливості зробити, оскільки немає світла, тягнути світло. А фотоловушка, як назло, мороз ударив і з'їла. Зараз я зніму відео, хлопці, як, які ряди, приблизно вулики. І спочатку відео буде безпосередньо, як виглядала пасіка, які вулики приблизно. Хлопці, хто може, допоможіть. Знаєте, то діло принципу. Вибачайте, що своїми проблемами, але факт є факт. Бджілки ще облітуються, носять навіть обножку. Нуклеуси готові, зібрані до зимівлі. Ще щось літають, носять обножку. Бджоли вже загодовані. Готові до зимівлі. Ось в такому стані в нас. Ось такі у нас пусті ряди, де буквально місяць тому назад ще бджілки літали, тішили, що я ще навіть знімав відео, що пилок носять. Останній обліт був чесний. Тобто тут було 8 на цій підставці. Тут було 7, ну і з краю ще один потягнули звідси. Хлопці, допоможіть. Дуже велика просьба, якщо часом, бо вже, чесно кажучи, сил немає з тими злодіями боротися. Відеонагляд я без радістю поставити, але оскільки мережа дуже далеко, тут немає світла на території, відповідно, проблема. Вже тепер я буду думати навіть і про то далеке, якось тягнути світло. По-іншому не вийде. Ну, все рівно, городити немає смислу, бо все рівно тут раз копнуто сітку, ти вже переліз, то не вгородження. Бо виходить, що працюєш на злодії. Вже другий раз. І як назло, фотоловушка не спрацювала. Хлопці, хтось якась в когось буде інформація, ближайші райони, будь ласка, буду вдячний, віддячуся, повірте. Викрили мене знову з пасіки, 16 жолородин. Пастка не спрацювала, акумулятор сів, фотоловушка. Навіть не знаю, хлопці, скаржитеся, не скаржитеся, чи констатувати факт. Хтось, якщо б, дуже, дуже велика просьба, хлопці, якщо якась буде інформація з приводу, десь хтось побачить щось, побачить, скажімо так, приблизно такі вулики, буде відео, де безпосередньо були ці вулики. Дайте, будь ласка, інформацію за винагороду. Я віддячуся, чесно, але, хлопці, допоможіть, якщо можна. Вибачте, звичайно, що своїми проблемами.